наше завдання було створити форум, таку площадку для такого ефективного обговорення, оскільки в Україні є багато позитивного, і ми можемо вчитися вже один в одного. Открыто поднять проблематику необходимости стандартов качества для нашей страны. Подібних конференцій – це взяти максимальний досвід інших країн, успішних країн, і адаптувати його, імплементувати в українське законодавство, в практику роботи соціальних працівників. На цій конференції будуть працювати механізми стандартів, які будуть застосовуватися. Мы говорим прежде всего о правах детей и, соответственно, стандарты европейские и международные, разработанные на основе конвенции о правах детей. У каждой дитини має, яка сирота, має бути одна людина, яка опікується ними, яка є духовним наставником. І ось, наприклад, таку послугу, як наставництво для цих дітей, ми розвиваємо. Поднятие мнения общественности в отношении, первое, международного усыновления, и второе, возможности использовать внутренний ресурс страны. Это реально возможность нам почути, по-перше, и опыт тих организаций, которые представлены на конференции, и почути, возможно, какие-то новые методики работы с детьми. Нові практики, це і можливість почути наших закордонних колег, які працюють досить давно і досить успішно по певних моделях роботи з дітьми. Тому я з радістю відвідую такі конференції. Ми маємо можливість сьогодні в Україні робити такі конференції і дійсно чути тих провідних фахівців галузі охорони дитинства, які сьогодні діляться саме такими підходами, новими підходами в роботі з дітьми. Сьогодні стало дуже престижно говорити про те, що в твоїй сім'ї є ще ребенок, не рождений тобою, але воспитуючий в твоїй сім'ї. Нам те страны, где это уже на более высоком уровне развито. Ребенок мог бы прийти и сказать на самом высоком уровне в Украине, международная конференция, да, о том, что болит конкретно ему, и обратить наше внимание. Надеюсь, что начнется в стране уже работа над тем, как лучше и эффективнее оказать помощь, не только помощь, а эффективно подключить семью к выходу из кризисной ситуации. Для меня особисто конференция набере своїх полезних ноток, коли я повернуся на батьківщину, да? Скажімо так, у регіон. Тому що я буду мати можливість реалізувати оці знання, які здобула сьогодні тут. Акцент треба зробити на підтримку сім'ї.
тем, чтобы ребенок не был ни социальным сиротой, ни просто сиротой. Если уже это не получается, и так или иначе мы будем иметь, а Украина ничем не отличается от любого европейского государства, все равно какой-то процент таких детей есть, то все равно есть определенные учреждения, но формы работы, которые есть в этих учреждениях, они максимально приближены к семейным формам. В первую очередь, працювати не на кількість там виявлених там сімей, в яких складних життєвих обставин, а кількість сімей, які отримали допомогу. Це почати виконувати указ президента, яким затверджена національна стратегія профілактики соціального сирітства, де є чіткі завдання, поставлені президентом, на проактивну соціальну політику, на раннє виявлення сім'ї, на те, щоб влада приходила на допомогу сім'ї ще до того, поки сім'я опинилася в кризі.